Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Киміняш. Ольга Рибак перекладає на жестову мову. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомляють про можливість надавати свідчення щодо воєнних злочинів. Насамперед, це звернення стосується жителів тих охоплених війною територій нашої країни, жителі якої знайшли прихисток у нас на Хмельниччині. У студії прокурорка відділу Хмельницької обласної прокуратури Анна Заєць. Слава Україні! Героям слава! У ці дні усі ми є свідками отих наслідків, тих звірств, скоєних рашистами на Київщині. Бачимо жахливі відео і фото із Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Чули від генеральної прокурорки, що у Бородянці ці злочини є ще більш жахливими. Розуміємо, що нам наразі показують, власне, якусь дещо цю від усього того зла, яке принесла Росія на нашу землю. У Хмельницькій області, у Хмельницькій обласній прокуратурі, скажіть, пані Анно, чи є вже звернення від потерпілих і свідків воєнних злочинів? Так, звичайно, є. Хочеться сказати, що вся важлива інформація щодо злочинної діяльності ворога має бути правильно акумульована та задокументована. Наразі Офісом Генерального прокурора разом з національними та міжнародними партнерами було створено такий онлайн-ресурс warcrimes.gov.ua, на який безпосередньо кожен може долучитись, звернутись і надати свої докази. Це можуть бути фото, відеоматеріали, зафіксувати на цій платформі. Ми маємо доступ. Можу сказати, що до нас вже надходили такі звернення. Ці звернення стосуються нещодавних вибухів в місті Старокостянтинів. І ми отримували таку інформацію, в подальшому скеровували їх до відповідних процесуальних керівників та слідчих. Тобто це звернення, власне, від жителів нашої області? Так, так. Так. А те, що стосується переселенців, вимушених переселенців, які зараз проживають в нашій області, чи від них є звернення? Є звернення, проте основна маса таких звернень йде до органів Національної поліції або до Служби безпеки України, які в подальшому реєструють кримінальні провадження за такими фактами, які зазначаються у зверненні, і здійснюється досудове розслідування за даними фактами. Скажіть, чи можете поділитись усе ж таки тими зверненнями, які зафіксовані у вас? Ну, зрозуміло, що не усіма подробицями, але, можливо, хоча б звідки люди зверталися, щодо чого? Чи свідками, чи потерпілими вони є? Є і свідки, в основному це свідки, які звертаються про те, що постраждали їх родичі на території інших областей. Це щодо фізичного насилля відносно них, питання евакуації таких людей, щодо зруйнування інфраструктури цивільної, тощо аналогічне звернення надходять. Чуємо зараз, ну, власне, і бачимо в інтернеті, і під час марафону спільного телевізійного чуємо про такі випадки, про зґвалтування. І як потім, як наслідок, і як результат, і вбивство цих людей загарбниками. Скажіть, чи до обласної прокуратури надходили звернення подібного характеру? На цей час звернення за фактами зґвалтувань до Хмельницької обласної прокуратури не надходили. Спілкувалася буквально днями із психологами, і вони говорили і про дітей, і про дорослих. Відзначали такий момент, що люди, які пережили такий стрес, таку біду і страждання, що вони можуть бути не готовими одразу ділитися пережитим. Порадьте, будь ласка, або порекомендуйте, якщо зараз людина не готова, але з часом все ж таки зважиться розповісти про насилля стосовно неї або про пережите, що потім може знадобитися, ну, власне, навіть для Гаазького суду, то як правильно людині зберегти зараз ці спогади про пережите? Ну, можу сказати, звичайно, якщо людина морально, психологічно не готова, ніхто її одразу допитувати не буде, це буде аморальним.
Крім того, людина вже коли усвідомить, що вона може давати свідчення в кримінальному провадженні, вона сама звертається з тим. Всі речі, документи, які можуть мати доказове значення в кримінальних провадженнях, за такими фактами рекомендовано, звісно, зберегти, оскільки вони можуть потім бути використані як докази в провадженні. І тому ця людина може звернутися. Я вже наголошувала, що є такий онлайн-ресурс WarCrimes.gov.ua. Крім того, це телефонні лінії, які зазначені як на офіційній сторінці Офісу Генерального прокурора, так і телефон, на який можна звернутися, і він зазначений на офіційній сторінці Хмельницької обласної прокуратури. Ну і, звичайно, лінія 102, на яку кожен громадянин, кожна людина може звернутися і повідомити про воєнні злочини, які вчиняються країною-агресором, Росією. А от згаданий вами ресурс, наскільки він є доступним і простим для от звичайних людей, свідків і потерпілих? Він є доступним для всіх. Цей онлайн-ресурс, онлайн-платформа, розроблена, як я вже сказала, Офісом Генерального прокурора. Там є покрокова інструкція, як зареєструвати, що можна подати. Крім того, скажімо так, таку користь має він в тому, що не тільки це просто повідомлення, а й можна завантажити на цей ресурс відео, фотоматеріали, які можуть мати доказове значення в тому чи іншому кримінальному провадженні вже на майбутнє. Або якщо вже розпочати кримінальне провадження, ми долучаємо, оглядаємо до матеріалів, і слідчий вже вирішує, так само прокурор, процесуальний керівник, чи має доказове значення той чи інший файл для даного провадження. Скажіть, будь ласка, те, що стосується от звернень постраждалих і свідків до органів прокуратури, щодо людей, які, можливо, з часом захочуть звернутися і надати свої свідчення, якщо це стосується їхніх спогадів, так, чи є сенс, наприклад, зараз занотовувати якось ці спогади, тому що, знову ж таки, затвердженнями психологів, що можуть з часом змінюватись, так спрацьовує наша психіка і самозахист навіть. Чи є сенс занотовувати і чи це буде потім, може бути доказом? Вважаю, що так, є сенс занотовувати, щоб в майбутньому для використати під час надання показань, під час допиту в якості свідка чи потерпілого. І в подальшому такий протокол вже матиме значення, в тому числі і для Міжнародного кримінального суду. От із тих звернень, які має прокуратура обласна на сьогодні, як ви вважаєте, які із них мають судову перспективу? Ви знаєте, зараз взагалі провадження за фактами воєнних злочинів є пріоритетом для прокуратури. Як для прокуратури, так і для органів поліції, для слідчих Служби безпеки України. Тому робимо все можливе на даний час для того, щоб більшість, можна сказати, всі такі провадження мали судову перспективу. Більшість з них так точно. Спрацюємо в співпраці. За можливості проводимо всі необхідні першочергові слідчі дії для того, щоб фіксувати детально кожне кримінальне провадження і кримінальне правопорушення. Якщо ці свідчення постраждалих і, власне, свідків стосуються тих областей, де йдуть, зараз ще такий от гарячий період, йдуть бойові дії, скажіть, наскільки взагалі можливо от зараз розслідувати за гарячими слідами? За гарячими слідами розслідуються провадження за фактами, які відбулись в нашій області і там, де можливо провести, де фізично можливо провести слідчі дії. Звичайно, специфіка таких кримінальних проваджень про воєнні злочини обумовлена тим, що вони можуть і в тому числі вчиняються в зоні активних бойових дій. Звичайно, там, де це неможливо фізично, це неможливо. Там, де ми можемо, негайно проводяться першочергові слідчі дії, в тому числі огляд місця події. От це ви зараз маєте на увазі Старокостянтинів, так? Якщо були звідки? Якщо це Старокостянтинів, область, у нас, на щастя, немає таких активних бойових дій. Всі зусилля слідчих негайно були спрямовані на те, щоб зафіксувати всі докази,
повністю по кримінальному провадженню, які були розпочаті за цим фактом. Розумію, що у прокуратурі Хмельниччини, напевне, немає досвіду розслідування воєнних злочинів. Як ви зараз опановуєте цю справу, на що ссилаєтесь, чим керуєтесь? Беззаперечно, це кримінальний процесуальний кодекс, норми міжнародного права, кримінальний кодекс України. Тільки по закону, тільки так. А от якраз розкажіть, будь ласка, більш детально, що є воєнними злочинами? В нашому розумінні і в розумінні Кримінального кодексу України воєнними злочинами є це порушення законів та звичаїв війни. Зокрема, це стаття 438 Кримінального кодексу України. Це фізичне насилля щодо цивільних осіб, це вбивство, це ненадання або недопущення до медичної допомоги, це порушення і пошкодження цивільної інфраструктури, це віроломство, це пошкодження будь-яких релігійних споруд, культурних цінностей. Ось це все входить в поняття воєнні злочини. Власне, все, що щойно перераховували, ми щодня бачимо це у випусках новин, а люди, які там живуть, власне, бачать докази цих воєнних злочинів, так, якраз у тих місцях, де вони і змушені проживати, і звідки не мали можливості виїхати. А розкажіть, будь ласка, поділіться, що може бути доказами от у тих зверненнях, коли до вас в прокуратуру звертаються люди, свідки або потерпілі від цих злочинів, що може бути, окрім їхніх свідчень, ще такою доказовою базою, яка і в міжнародних судах, і в Гаазі потім може бути свідченням? Доказами в таких провадженнях це, якщо насилля щодо людини, однозначно судово-медичні експертизи проведені за наслідками такого насилля. Якщо це зруйнування інфраструктури цивільної, це огляд тих пошкоджень, які були нанесені, в подальшому відповідні призначення експертиз та висновки від таких експертиз. Крім того, це огляди сторінок на сайтах, соціальних мереж, огляди про події, які відбувались в той час, зі складанням відповідного протоколу огляду та долученням до матеріалів кримінального провадження. Звичайно, як ви сказали, це протоколи допиту свідків. За можливості, якщо це можливо, є сенс проводити допит свідків у слідчого судді. Це за статтею 225 Кримінального процесуального кодексу, щоб на майбутнє можливо було зафіксувати такі покази. Можливо, людина вийде, наприклад, за кордон, і в нас будуть зафіксовані допитана особа в слідчого судді. Це буде доцільним в даній ситуації. Скажіть, будь ласка, наскільки свідки захищені? Свідки потерпілі захищені. Так само при зверненні на онлайн-ресурси теж прокуратура гарантує безпеку, гарантує конфіденційність інформації і захищені згідно чинного законодавства. Так, ми забезпечуємо захист таким особам. Яке покарання за воєнні злочини? Санкція статті 438 Кримінального кодексу України передбачає покарання до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Тобто це особливо тяжкий злочин. Як ви бачите, наскільки реальним в теперішніх умовах є насправді покарання за такі злочини? Як насправді та кара може наздогнати тих, хто, власне, ті злочини і скоював? Розуміємо, що вони з країни агресора. Зараз органами прокуратури, процесуальними керівниками, слідчими робиться все можливе для того, щоб такі провадження подальшому були доведені до суду, і кожен злочинець отримав відповідне справедливе покарання. Ви відзначаєте вже, можливо, необхідність внесення якихось змін до Кримінального кодексу, можливо, взагалі до законодавства українського, для того, щоб ці процеси була можливість пришвидшувати? Відповідні зміни були нещодавно, в тому числі в Кримінальний кодекс, це за колаборантство так зване
колабораціонізм було внесено, стаття така. Це коли люди переходять на бік ворога, беруть участь у відповідних незаконних органах влади. В принципі, більшість, ну, багато було змін. На даний час, ну, вважаю, що немає такої необхідності нагальної. Будь ласка, на завершення, от підсумуйте, будь ласка, от ті бази, які зараз збираються, де і задля чого вони будуть використані? Всі докази, всі бази даних в подальшому можуть і мають бути використані. Я вже наголошувала, що це може бути як в міжнародних судах, в національних судах, так і Міжнародний кримінальний суд. Ну і суд ООН так само, Європейський суд з прав людини в подальшому. Ну, власне, у цих, навіть у ті справи, розглядом яких буде займатися Хмельницька обласна прокуратура, так? Так. За результатами так. і за висновками, оце все також може бути також направлене. Також може бути, так? звичайно. Так. Ці механізми вже відпрацьовані, усе всі так. розуміють. Так, як над що. Цим працює зараз вся Україна, в тому числі Хмельницька обласна прокуратура. І скажіть, будь ласка, от те, що стосується термінів давності, от чи має значення, наскільки оперативно це все буде робитись для подальших доказів? Такі злочини не мають строків давності. Злочини вчинені в умовах війни, воєнні злочини. І зараз хочу сказати, що кожен може зробити вклад в скоріше завершення таких проваджень і для того, щоб кожен злочинець поніс справедливе покарання. Для цього кожна людина може звернутися з заявою і з тим, щоб подати докази по таким кримінальним провадженням. Пані Анно, дякую вам за участь у нашому етері. Із прокуроркою відділу Хмельницької обласної прокуратури Анною Заєць ми спілкувалися про воєнні злочини, які, як ми почули, не мають терміну давності і кояться рашистами у наші дні і на нашій землі. Ці злочини кояться прямо зараз, і ми розуміємо і сподіваємось, що покарання за них буде неминучим.